О, отут, до речі, тут бачимо краще. Оцієї позиції, до речі. Командувач об'єднаних сил ЗСУ проводить інспекцію позиції наших захисників на Волинському напрямку. Увага прикута до кожної дрібниці. Оця трава, вона ж, в принципі, буде заважати. Ви, як, якщо пригинаєтесь, то не видно. Згодні зі мною? Так. Ну, і, відповідно, треба все привезти, почистити. Вона ще, да, маскує дуже добре. З одного боку так, але сектор має бути розчистений. Волинська область межує з Республікою Білорусь, тож командирам нині поставлено завдання – зміцнити оборону на цьому напрямку. Це дроти, так, да, виведені? Перед нами є… А акумулятор? Є хрони. Тут стережуть кордон воїни, які вже мають бойовий досвід. Спочатку були в Києві, знаходилися, їздили в сторону Ірпеня, працювали теж. Кримінна, Білогорівка, Дружба, Торське. Набагато де. Сергій Наєв планує незабаром знову відвідати позиції на Волинському напрямку, аби переконатися, що оборону тут облаштовано на найвищому рівні. В цілому молодці, бачу дуже добрий настрій, спрямованість вашу, що очі горять. Для вас одне прохання – зробити все по-військовому, поправити окремі елементи. І друге, щоб ви були живими і здоровими, коли будемо святкувати перемогу. Дякую. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Лампа така, сонячна панелька і екофлошка.